Протягом ночі надзвичайних подій не зафіксовано. Інтенсивність підтоплення зменшується, однак через значні руйнування дамби вода ще прибуватиме. За нашими прогнозами, рівень води збільшиться ще в районі метра протягом наступних 20 годин. Збираємо ще одну партію людей, забрали. Ось це дачі. Ось це наші дачі. Їдемо прямо по дачі. Така от історія. Брат просто. Просто ужас. От стариков забрали, бідних, знайшли ще двоїх. Ще двоїх стариков знайшли, бідняжих. Працівники працюють.